Тиждень клієнтів. Акцію з такою назвою у ці дні проводять на підприємстві «Криворіжгаз». Така ініціатива вже стала доброю традицією та приємним сюрпризом для криворіжців напередодні новорічних свят. Те клиенты, которые зарегистрируются в личном кабинете нашей компании, получат призы, новогодние сувениры, а каждый наш маленький посетитель получит новогодний сюрприз. Серед переможців – Юлія. Жінка, зізнається, бере участь в акціях нечасто, але на виграші їй щастить. Каже, сюрприз приємний, та ще й із символічним надписом. Не так часто, як хотілося б, але от повезло. Теплий вогник на плечі, не лишай на самоті. Газовики запрошують до спілкування і маленьких криворіжців. Найближча акція для них відбудеться 22 грудня та матиме назву «Безпечний газ». Локація незмінна – центр обслуговування клієнтів. Кожен маленький учасник акції отримає подарунок від нашого супергероя «Супергаз», а також навчиться, хто знав, тот вспомнить, як правильно використовуватися газовими приборами. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.